Віктор Миколайович Андрієнко. Народився 19 вересня 1959 року в Запоріжжі в родині бухгалтера і наладчика холодильних установок. Український актор, сценарист, каскадер, продюсер і режисер. З дитинства мріяв бути актором. На сцену вийшов у 10 років. У 1980-му закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка Карого. Але ще до закінчення вишу почав працювати каскадером. Загалом знявся у більше ніж сотні кінокартин. У 80-ті працював в Одесі, у театрі мініатюр і філармонії. У 1996 році прокинувся знаменитим. Почалася епоха шоу довгоносиків. Всього вийшло 70 серій, з яких збереглося 44. У 2013 році як режисер випустив стрічку «Іван Сила». З початку війни на сході України припинив працювати в Росії. Андрієнка вважають універсалом кіновиробництва. Мовляв, уміє все – від озвучки до складних трюків. Більше 10 років – вегетаріанець. Одружений. Дорослий син Валерій. Звукорежисер. Вітаю на 9 каналі. Час нашого проєкту «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні в мене в гостях пан Віктор Андрієнко. Вітаю вас. Вас часто називають пан? Не знаю. Но... Буває. Ви знаєте, коли мене у довгоносиках почали називати Віктор Миколайович, я дуже цим таке штрикався так. Тіпало, ну не тіпало, скоріше штрикало мене. Ну, типа, мене чи принижують, чи підвищують. Чи тролять. Так. Да. Ну зараз тролям називається. Тоді не було такого слова. Да, прикалуються з мене. От. Але Юра, це другий режисер, професійний, кіношний, той нормальний другий режисер. І він казав, що так треба, ви ж головна роль у вас, ви ж сценарист, ви ж все, ви повинні, я якось не звик. І оце тільки тоді, в 96-му році, почали називати мене Віктор Миколайович. По батькові? Да, так. А так, Вітя, Віктор. Та все а таке. Пан Віктор називають? Ну, це потім уже зараз, після Ющенка, коли мода пішла. А подобається, коли називають там паном чи добродієм, чи якось? Так, це нормально, ну як, називають, але це немає... В даному випадку, в даному сенсі немає того ознаки того слова, котре повинно бути пан чи добродій. Як і газда. Хто такий газда, знаєш, хозяїн. Ну просто ей або там ні. Громадянин. Ну, коли, каже, це ж Віктор, взагалі дурня. Ну, коли товариш, то маразм повний, розумієш тоді. От, але паном, ну, це так прийнято, то хай буде так. Але не всі ми пани, не всі. Не всі ми добро. Треба відповідати тому звання, так? Треба відповідати. А ви помітили, що я не назвала вас заслужений довгоносик України, а ви почали все одно з довгоносиків? Ні, ви задали питання, а я вже знав, що ви мене хочете задати, і що ви не хочете мене запитати. А я не хотіла про довгоносиків, в принципі, говорити. Ми вже говорити, третій раз сказали це слово. Але, другий. Але, ну, воно до того прийде. Ви народилися в Запоріжжі. Да. Хто ваші батьки? Нормальні люди. Мама бухгалтер була дитячих закладів. Спочатку вона була в дитячому садочку, а потім була вже всіх там в районних дитячих закладів. А от а батька наладник наладчик холодильних установок. Отак можна сказати. Ви одна дитина в родині? Так. Да. Єдиний син. Ким ви хотіли бути в дитинстві? Ким хотів ти навряд чи от прям актором з трьох років? Ким хотів, так і став, так. Да. Я коли. У 10 років почав виходити на сцену, нормально, грати по дві вистави, в повному сенсі. З 10 років до повністю, поки не поїхав до Києва, не закінчив школу, я весь час виходив на Новий рік по дві, по три вистави. Грав по 5, по 4, по 5 ролей у мене було. А першу роль пам'ятаєте? Першу, так, да, у мене нормальна була роль. Не зайчик? Да, ні. Ми грали мюзикл. Мюзикл про хлопчика, котрий хотів полетіти десь на Луну, але його, так сказати, розвели, будемо так казати, його, так сказати, ті ж його друзі, і зробили Луну, так сказати, на землі. І він там ці співали, там Луна. Ви були той хлопчик, да, лунаєди були, там всі такі лунатики ходили та. Ви були ось, а я грав дві ролі. Я грав роль один у виставу, ну,
Віра Давидовна Афанасьєва, мій учитель, вчителька моя перша, і 10 років, не 10, десь, виходить, 10 років вона, да, десь 6-7 років до неї постійно їздив, куди б вона не їздила, вона ДК міняла, драм-кружок вела, я туди їздив. Ось, вона сказала, що я грав другу роль там, друга цього хлопчика, Романа, а потім самого Романа грав. Я, як це, невдобно, у нас же є. Говорить, ні, ти будеш грати головну, і ти будеш то, а потім будете мінятися. Тут два склади у вас були одразу. Да, і я грав то головну, то не головну, я зразу отримав головну роль. Це 10 років, а до 10 років. Років вже ж були ще якісь мрії, там, міліціонером чи космонавтом, ні? Ні, не те, не те, водієм автобуса разві що. Батько подарував рулі, я такий поставив підставку, я так бабушку, бабушка лежала на дивані, я її возив там кудись. Але я бачив зупинки, я знав, яка зупинка, я пам'ятав, куди я хотів її повезти, я бачив вже картинку. Тобто це у мене залишилось досі, я хочу щось побачити, я коли пишу сценарій, я вже бачу картинку, як повинно все це бути. Ну, все-таки, значить, режисерські задатки, акторські задатки були тоді, тому що мабуть, да. Взяти руль і... зображувати водія. Ні, не там це не те, що було... просто сидіти і мріяти про те, як ні, ти хочеш. Ні, бо я багато, я розказував багато. Я казки розказував, сам придумав казки. Приходив до своїх друзів і розказував казки. Наприклад, я побачив трейлер, тізер Морозко. Я не знав, про що я не знав, що тут тізер. На тізері Морозко, котрий рекламний ролик такий показували тоді, я на ньому розказав всю казку, сам додумав, сам допридумав. А потім пізніше вже мати запрошувала мене, коли я вже там, ну, вже в старших класах вчився. О, запрошувала до дитячого садочку, і іноді не було воспітательки, не було. І я замість неї сидів чи читав дітям казки, чи сам придумував, розказував. Хотіли, вони весь час мати просили, пусть Вітя прийде, пусть щось розкаже нам. Вони то ви могли стати педагогом ще? А я нормально, да, у мене, вибачаюсь, актори, багато акторів. Я, у мене є гордість моя, у мене є Мар'яна, котра зараз в Австралії, це моя така племінниця. Вона зараз в Австралії, вона прийшла, я її умовив, щоб вона закінчила конкретний заклад, поступила, закінчила. І після того я її умовив, привів у телебачення, і після того вона навіть стала директором декілька програм тут. А там уже директор австралійського їхнього державного хору. Потім дівчинка одна, це донька моїх друзів, вона була, вона була асистенткою, потім стала дуже цікавим режисером, зараз далі пішла. Той же Вася Бендес, наприклад, теж, як сказав мені мій вчитель Борис Петрович Ставицький, царство небесне, він мені сказав, що ти знаєш, Вітя, я дивлюся, що ти от із цього нічого зробив щось. Щоб коли він прийшов на курс, ми не знали, що з ним робити. І у мене є, наприклад, такий Льоня Шевченка, котра у мене в Івані сіли, було 13 років, знявся без образування, без нічого, шикарно зіграв. І ну, було складно з ним. І після того він став дуже гарним актором. І коли він знявся вже в іншому фільмі, то вже режисер, тобто Матєшка Толік, казав, що шикарний актор, шикарний. Понімаєте? Тобто, мабуть, якась, от, я це розказую спеціально, тобто розказую, що, мабуть, якісь задатки у мене є. Тому що я сказав, у мене в Івані Силі знялось... непрофесійних, я не пам'ятаю, чи 6, чи 8 людей. 5 спортсменів і 2 хлопчика непрофесійних, мабуть, той теж ще знявся. От. І вони всі в кадрі, і той же Василь Вірастюк, і той же там Халаджи, і той же там Конішок, і у мене... Ну, ти ж не актори. Та саме мастер по боксу той же там Сережа. Вони всі непрофесійні, але в кадрі, ви бачите, вони працюють нормально. А от ви бачите зарані, що... можна з ним працювати, да, що це не да, буде марно витрати мене часу. Ніхто, Оля, мене, крім мене ніхто не вірить в це. Я приходжу, говорю, оця людина може зіграти. Ніхто не вірить. Ви як і... скануєте цю людину? Не чи знаю, як? Я це от дивлюсь, я бачу, що... Ну, не знаю. От як я знайшов... Ну, знаєте, коли я провожу кастинги на роль, у мене люди приходять такі, а потім чи плачуть виходять, чи такі, якісь такі странненькі виходять. Тому що я щось з них достаю, те, що... Вони не показують нікому, да, нікому не показують, розумієте? Як не можу не взяти на роль хлопчика, я йому говорю, прочитай якийсь стишок, кажу, щось-небудь. І він вдруг бере і мені показує Роберта Рождественського. Я так чмок, і він у мене зіграв хлопчика без слів зовсім в Ванні Силі, ходив без слів.
той, котрий там, котрий майбутній той силач, котрий пішов по стопам Івана Сили. А мій от этого Льоньку Шевченка, він такий був. Такий вітрадуй. Але я побачив, я сказав, мені оцих треба. От мені сподобалось його внішній вид, такий, як він виглядає, розумієте, і так далі. І я побачив, що в ньому і це є. Але ну, я іноді для того, щоб людину ставити нормально, випробування даю такі. По-перше, я сказав, щоб ніхто до нього не підходив, тому що ай, який матік, і все, він такий потік. Мімішність. А мені ж треба, щоб він був, знаєте, от такий маленький мужичок, такий мужичок. Ну я допився. Потім... Не розслабляйте мені хлопця. Ну, матік, звісно, да, 50 дублів, це понятно, але після в останньому дублі, коли там я помираю, і він стоїть і дивиться, і потім підійшов Віктор Миколаївич, вибачте мене, будь ласка, я стільки вам крові попив. Говорю, так, Льоня, ну, але вибачаюсь, уже останній дубль. Де не ти помирайте, був раніше, будь ласка. Да. Але дуже я тобі прошу, якщо ти далі будеш працювати в кіно, десь відчуває режисера, і якщо ти не розумієш, роботу. Краще там, задай 100 питань, але получи одне відповідь, якого в тебе вирішив всі питання, розумієш? А я бачу, вам подобається відкривати людей, давати їм дорогу. Це мабуть, особливе якесь задоволення, так? Ви знаєте, там ще йде така штука шикарна, що ти є боротьба. Боротьба є з матеріалом, котрий ти получаєш. Наприклад, от у мене зараз є сценарій, котрий я буду 100% буду робити, і щоб не сталося, я все одно його зніму, і ви побачите, що це буде цікаво. І там у мене така роль дуже серйозна є, і вдруг приводять мені хлопчика і кажуть, якщо ти хочеш зняти фільм, ми тобі допоможемо, але береш цього хлопця. Я кажу, я подивився і кажу соавтору своєму Леночці, кажу, Леночка, а я візьму його на оцю роль. Говорить, ти дурний, це ж психологічна роль, ти така сувора. Говорю, а ти вибач, дивись, йому 25 років, він такий. І він, тому що він такий дурний взяв і пішов по темному шляху, його можливо збити з нормального шляху. Він міг такий зробити. І він повинен в таких, а ти зможеш з нього витягнути оті психологічні, психофізичні переживання? Він така роль, то ж дуже серйозна. Я говорю, зможу, зроблю. Я знаю, що з нього можна зробити, я знаю, як це зробити. Я знаю, як це зробити. Ви просто людина оркестру. Ви починали як каскадер. Ну, в принципі, це теж актор. Починав не як каскадер, як кулінар-кондитер я починав. Господі, це коли було? Ну, було. Я от біля театру Щорса, ну, театр Магара зараз, там досі стоїть кафешка, а там був кондитерський цех, і я працював з потрясаючим майстром Павел Яключем, алкоголік, але шикарний майстер. Майстер потрясний. Він мене багато навчив. І завдяки йому я навчився. Він мене як так от бросав, іди і роби. Я ніколи не. А це мені не вилив. Давай, зробиш. Андрієнко зроби нам сніданок. Все, пішов. Давай. Це дуже схоже. Ось тобі цибуля, ось тобі вода, масло, ну, шоху, все, і досі. Картопля, іди. Далі сам придумаєш. Це дуже схоже на те, як ви працюєте з молодими акторами. Мабуть, так. От він вас побачив. І от я пішов. Потім був монтувальником сцени у тому ж театрі Щорса працював. І через місяць мене зробили старшим монтувальником. Я вже знав всі вистави, знав, де що висить. І на мене могло залишити виставу можна, бо тоді мені було 17 років, до речі. То як мама на вас залишала групу, то тепер на вас, бачите, як шлях вимальовується. Залишили, на мене залишали шлях. Цю виставу, і я міг... Коли п'яний помреш, приходив, я замість нього круг крутив, там об'являв, все зробив. Помреш, потім виходив, йому там давали звіздюлей на партійних собраннях, а він казав, Вітя, як ти міг? Я говорю, а що робити, якщо треба кнопку нажати, а ти нажимаєш не в ту сторону, чуть акторів не повбивав там чого. Я ж тобі врятував, а ще і звіздюлей за це послугував. Дуже класно бути універсалом. Я от, а після того, вже, коли почав в інституті вчитися, да. Ця професія каскадера мене зацікавила, тому що я був підготовлений. У мене ж тут я в Запоріжжі по юніорах друге місце у мене. Перший розряд було по дзюдо у мене. Тобто падати я вміг. Інститут дав мені, я навчився на коні їздити, конкорд отримав. Такий я таке. От, потім фехтування, акробатика, гімнастика, все там міг володіти своїм тілом. Коли ти сідаєш на коня, навіть коли ти поганий, там погано сидиш на коні, тобі сміються ці конники. Говорю, хлопці, знаєте, в чому ваша проблема? Якщо ви падаєте, вам пістони вставляєте, ви бутилку виставляєте. А мені, це моя професія падати. Треба, щоб тільки кобила по голові не вдарила копитом, а так все. Це моя професія.
Тобто я вмію те, що ви не вмієте. Я вмію падати і не розбитися. Клоун з того має коня. Вміти все. Да, після того потім я був уже другим режисером. Я в деяких картинах був другим режисером, так случайно виходило. От, ну, у Давіда Черкаського постійно, потім був, ну, постановних сцен каскадерських, це, естественно, більш того, мене, я прийшов в таку школу, що мене заставляли навіть, я приходив, мені треба було не тільки зробити контракт, зробити, і у головного економіста кіностудії він мене приймав, мені ще треба зробити було, я кажу, що в сценарії не вистачає трюків, треба зробити, і там, з реальною достовірністю, художественною необхідністю, просьба поставити ці трюки, та-та-та, я сочиняв, і я ці трюки розписував, мальовував і показував розкадров. Тобто, кожного разу треба було обґрунтовувати. Да, обґрунтовувати, і я доказував, що це реально, і на ті режисери, котрі вірили в мене, вони, у них то нормальні трюки в картині. А не прикро було, що от ви закінчили акторське відділення все-таки, але вас... Ніхто не знає в обличчя, бо ви каскадер, ви заміняєте головного героя. Я граю роль спіни актера, я казав. Так. Да. Ні, я зіграв руки, Фаради, я сказав попу Джигарханяна, все у мене було таке, все веселе, я кажу. Но справа в тому, що одного разу їм це там, вони зі мною посперечалися, тому що вони хотіли, я не знаю, навіщо вони це хотіли, вони? Поставити мене на місце хотіли. Хто сказав, вони? Ну, попа Джигарханяна? Головний каскадер кіностудії. І він прийшов, сказав, що все. Ти повинен, оце, якщо ти ту людину здаш, то викинеш його, то я говорю, не можу його здати, тому що коли у мене була проблема, тільки він мене врятував. Тому ми підемо вдвох, іди і не повертайся. Розвернувся, пішов. Потім здав невідмінно здав тарифікацію каскадера на 150 відмінно. І після того встав, і коли у нас конфлікт почався знов з ним, я сказав, знаєш що, я є професія, я актор. А ви будете замість мене падати і пригати. І все. І от тоді я пішов повністю в професію і сказав, дякую. Хлопці, я такий вдячний, що ви мене заставили вспомнити, що у мене є фах нормальний, що тобто, у мене серед є каскадерів диплом. Теж свої тюрки, своя конкуренція, там да, свої зміюшники. Там була дурня повна, я не хочу все розказувати, тому що це програма... Були заголовок. Ні, не тому, що це програма не про це. Що ті люди, котрі мене викинули і котрі всі, мені прийшлось, коли вони прийшли до Давіда Черкаського в «Остров скарбів» зніматися, то мене заставив, Черкаський заставив їм ставити трюки. Я їм ставив драку, оцю першу драку. Їм було, мабуть, морально боляче. А це їх проблеми. Ну, мені сказав режисер, так тому і в другому фільмі я ставив багато. У мене було 80 людей масовки треба, котрі ніколи міча в руки не брали. Я зробив драку, пунічну війну, поставив каскадерів, зробив акторів, поставив це, зробив. То у мене було два таких екзамени, пунічна війна і бой на піратському кораблі. От там у мене ж там 60 людей, там 80, і я всіх, ніхто нікого не вбив, ніхто не травмовані, але сцена така, що як будто там щось каша така. Вбивають. Ну, так це професійні такі якості. Зараз професія каскадера, вона має попит, вона востребована, да, вони є зовсім... фахівці. Я зараз дружу з усіма, вони до мене відносяться як до пам'ятника. От. Живого, слава ну, Богу. Живого пам'ятника, тому що я коли навіть їм розказую якісь речі, вони чують такі, вони таке не знають, тому що нічого не було. Я з нічого робила, розумієте? Зараз багато прикладів, там підв'язки є підняти, там ми самі робили собі жилети, щоб не побити спину, самі робили. Я був в жилеті, працював завжди. Але сам ви, мабуть, його вмієте більше, ніж вони? Ні, вони дуже професійні. Якщо люди знімаються в 300 спартанцях, то розумієте, але що їм там... легше, мабуть, якщо у них багато допоміжних засобів. Да, вони теж прийшли, як і я, в кіно з вулиці, і в каскадерського прийшли з вулиці, і зовсім інша професія. У Паші це мій улюблений каскадер Алімов. От він професіональний людина. Він багато зробив дуже цікавий. Він підходив не дуже цікавий. Перша професія вчитель у нього. І він так багато. Він дуже цікава робота. І мені я дуже хочу з ним працювати. І я знаю, як йому допомогти в його помилках, котрі я зі своїм досвідом йому багато щось підказую, розказую.
От, мені дуже цікаво з ним працювати. Я, коли б Каскадери виходив, ну, по-перше, якщо Іван Сила взяти фільм, то Драко зробив я. Я її придумав, я її взяв Каскадерів. Я говорю, давайте я буду вам. І я їх поставив, щоб скоріше. Мені так скоріше. Я міг поставити, піти покурити, поки поставлять. Потім я понимав, що мені це час. Потім я ну, пішли в баню. Так, пішли. Ти отсюди зробили то. Василь, зробиш то, крупне отсюди, середнє, все. Я вже все знав, як це. Все, що ви побачили, це я її придумав, я її змонтував цю сцену. Я вже задоволені знав, у підсумку з сценою? Так, да, да, вона добре зроблена і по фільму на Людевлі. Тому що мені зробити треба так, щоб Василь, котрий може маса така, нікого не вбиває. Він просто і навіть не калічить, він просто як шавок відкидує, ну, але так треба, щоб вони більше не лізли. Про довгоносиків, коротко. У мене два питання. Чому вони виникли на фоні пострадянщини такої? Да? Це гротескний, абсурдний, непритаманний нашому телебаченню, взагалі нашій культурі, якийсь такий витвір, да? Як і таке явище. Чому вони виникли? В нужний час, в нужному місці, як кажуть. Це по-перше. А по-друге, треба було зробити якусь комедійну програму, і Віктор Приходько сказав, що будемо робити довгоносиків. Чого довгоносики? Бо що з довгими носами. А далі все пішло те, що ми наробили, наработки, котрі він зробив як режисер, багато моїх наработок було до носів, котрі я знав, хто може зробити, такі шикарні носи, але вони будуть легкі, нормальні, і можна їх міняти, робити якими завгодно. Тобто це досвід, розумієте? Досвід, котрий я отримав завдяки багато працювання у кіно, десь 15 років, я прийшов з досвідом. По-друге, у мене був другий досвід, я працював на естраді і працював саме в такому, форматі, можна так, абсурдного гумора. Я працював десь 10 років, я працював в такому. Тобто я прийшов уже готовий. І Віктор прийшов готовий, я готовий, треба було, прийшов Валентин Ополєв, а він, помимо того, що він продюсер, він працював у масках після того, він теж прийшов з досвідом. Ми всі прийшли з досвідом і саме таким. І коли ми всі об'єдналися і зробили, і я потім привів Гаріка Кона. А Гарік Кон зі мною працював ці тексти, коли сумасшедший, такий больний на голову. Він теж працював в цьому. Тобто я зібралися всі люди, принесли свої якби пожиточки свої, всі торбочки принесли, все, що за це 10-15 років там зібрали. Все це об'єднали і вийшло шоу довгоносиків. Все робили просто так. Ніхто не думав на цьому заробляти гроші, все робили, щоб таке баловство, дурака, дурня валали. Ви ж знаєте, що їх цитують досі. Цитують. Так це ж нормально, виявити. Така фраза, говорять, ми зробити повинні таке шоу, щоб наше телебачення перевернулося в гробу. Досі воно роботи. Взагалі дуже дивно. Ми ж не Британія, де цінують там такий гумор на межі, скажімо так. І як взагалі наше телебачення це пропустило? А потім ви не забуваєте, що нічого не було. На телебачення не було. Розумієте? Справа в тому, що телебачення було у Т1, у Т2, у Т3. У Т3, на котрому ми сиділи, ми ділили разом з 1+1. І то, ми коли прийшли, 1+1 зовсім не було. У тиждень давали нам, ми викупили годину і пускали різні програми. Довгоносики були шостою чи сьомою програмою, одною з них. Але вони, бачите, ті пішли ногами вперед велике безсмертя, а довгоносики залишилися на каналі, потім почали ми на цьому навіть заробляти. Кожному часу свої жарти, можна сказати, так всі бачать. Ну, я нікого не хочу лаяти, у мене відносини, я кажу, що гумор 95-го, гумор Дізель-шоу, там, хто там маски-шоу, то там ще там Притуловський, кожен знайде свого глядача, розумієте, на даний випадок. Але дещо залишиться надовго, а дещо так ногами вперед велике, не то що майбутнє, а в ніщо. Я не хочу робити метелики однодневок, бабочок однодневок. Розумієте, політикою займатися. Сьогодні політика одна, завтра друга, завтра третя. Я це вже нагулявся, отак уже. У мене був проєкт «Великі перегони», який я придумав, і який у мене був тоді. І я його там 2 роки там калідував і похоронив, і не хочу більше туди повертатися. Я вже погорався в це, розумієте? Ну, тобто розумію, що люди це роблять, щоб заробляти гроші, їх не треба
так сказати, їх лаяти. Це у них от така, вони так вибрали. Ну, до вусиків не буде вже ніколи. Ну, буде щось інше, розумієте? Буде щось інше. Ну, я у вас питаю, немає бажання повернутися? В той час нікого не було. Ми кожен тиждень одне шоу, вони ніколи, хто так не працював. Тільки Городок, але вони були, тільки анекдоти були якісь такі, у них був свій формат, ми в їх формат не лізли. Розумієте? І, а там були Маппет Шоу, на Україні шоу, нічого і не було. Нічого не було. І Городок той же, можна було купити касету, вдома поставити десь, в якомусь там були відеосалони оці, де можна було купити. Теж, а от ми були от на цьому, потім ми були на тому, я ж кажу, як це, потоки, от це, от, де бачили всі, у селах бачили, там, на, у всіх, во всій Україні нас бачили, розумієте? Оце головне ще було. І деякі люди думали, що ми дурні, деякі люди нас чекали, а деякі ми врятували навіть життя, як потім вияснилось, я навіть не знав про це. Яким чином? Ну, у людини всі померли, нікого не залишилося, і він сидів такою, думав, щоб покінчити з собою, тому що жити нема за що, і зимати заради чого нема. Але він сказав, що ж я, це людина мені розказує, розумієте? Притому це дуже відомий художник, він зараз малює в храмах, дуже шикарна людина. Він сказав таку фразу, а що ж я, а я ж не подивлюсь довгоносика. Давай я подивлюсь довгоносиків, а потім уже ладно. А він так збуджувався під довгоносиків, що неділю так, тому що ми виходили по суботах, я вже не пам'ятаю, і він такий ходив, а потім з понеділка тихонько готувався, готувався. І, ну, це людина розказує реально, розумієте, це не я придумав. Людина розказує мені зараз, десь вже пройшло 20 чимось років, 20 років, як народилися довгоносики, чи 25, я вже не пам'ятаю. І людина, 20 років, да, 96-й, 16-му році було 20 років. І людина це розказує. Розумієте? І я радий, що якщо я врятував життя хоч одної людини, я вже щаслив. Більш того, багато зустрічають мене молоді, котрі були по 10 років, по 9. Вони всі дивилися довгоносиків, вони не розуміли, що це, але розуміли, що це прикольно. Ми, тінейджери, провалилися, але потім, 35 і далі, це були теж наші. Були всі люди. Ну, ми досі цитуємо про те, що нам світять сумасшедші бабки. Да, це я придумав так, случайно, просто що. Все, що ви бачите, я багато. Якщо буду про Остров Скальвів розказувати, тикати, що я не придумував. Для мене було головне не придумати, а головне було, що це вперше. Воно пішло, і глядач засміявся. Угу. От як у Острові Скальвів, скільки я не придумував, і мені було, я був щасливий, стоячий, не по телебаченню, а бачити в Домі кіно, коли толпень така, в Дом кіно нема куди сісти, і всі ржуть з моїх гегів, котрі я придумав у фільмі. Я такий був щасливий, що ви не уявляєте. Точно так же, як у довгоносиків, я щасливий, коли люди сміялися з цього. Це мені було цікаво, розумієте? Серед ваших пародій, які ви робили, яка вам найдорожча, чи може є якась улюблена? Та вони всі цікаві, але всі були складні. Багато було, дуже боляче було робити Фараду, Семена Фараду, тому що я його знав, його дружину знав, я знав його сина, і він зараз от у нас в виставі допомагає нам працювати, Міша. Справа в тому, що Сенечки багато зв'язано, і Сеня уходить, проходить десь, навіть місяць не пройшов, 2 тижні, говорять, ти будеш грати Фараду. Я говорю, як? Ну, ви розумієте, це страшне. Як грати то ступку? Я сказав, що давайте я ступку. Ну, я вже зробив там декілька пародій таких цікавих. І Богдан Сильвестрович якраз лежав в Феофані, подивився, сказав, о, у вас Андрієнко кривляє. Він казав, ну, мабуть, я такий дурний. У мене з ним нормально було, ми нормально до друга відносились. Я не знаю, скільки, 6 чи 7 зробив пародій на Богдан Сильвестровича, але я останнім, коли вже я знав, я ж знав хорошо його проблеми, знав, що з ним відбувається. Я відчував його, шкіру відчував. І за тиждень до його походу я сказав, що треба робити пародію. Я їх умовляв не робити. Умовляв, кажу, я прошу вас, давайте не будемо. Людини дуже погано. Ну, я відчуваю це. І так, а мені було так боляче, як я так робити боляче пародію. Але я її зробив, і через тиждень він пішов. Я говорю, казав, що не треба. Ну, ми ж не знали. Я ж вам казав, говорить, а ти що, з ним споругався? Ні, не поругався, нормально з ним. А що ти там, щось таке, що ми не знаємо? Я не знаю, ну я кажу, що не треба.
Тобто це були такі болючі пародії. А були пародії, котрі дуже з задоволенням. Тот же Мюллер для мене була така екзамен, дуже шикарний екзамен для мене був. І що перший Мюллер, що кольоровий Мюллер, що потім у нас було багато Мюллерів. Треба було, знаєте, дуже складно, тому що треба було зробити і броньового, і зробити френдліх, там, наприклад, це служебний роман гестапо. Понімаєте, і в мені, а коли ти робиш Мюллера і Простоквашина, і ти кот Матроскін і Мюллер одночасно, це такий симбіоз. Це ви навіть не уявляєте, це такий. Весь час був екзамен, весь час екзамен. А ви це кіно, до речі, любите? 17 миттєвостей весни. Любите цей да, серіал? Так, це цікаво. Якщо б не любив, я б не зміг зробити це. Це треба ненавидити чи треба любити, тоді в тебе вийде. Ну, це ж робота все-таки. Любиш, не любиш, ти ж актор. Ну, актор у мене, бо я іноді приїжджав десь, ну. Я працював тут, велика різниця, потім пригаю в потяг, в 6-ї ранку, там, чи вискоки, там, приїжджаю в Москву, в 7 годин вже сиджу в гримерному креслі, кажу, а я хто? Говорить, ти Фадєєв. Я говорю, котрий «Молоду гвардію» написав? Да ні, Фадєєв, це група «Серебро». Продюсер. Я говорю, а що за «Серебро»? І мене гримірують, а я дивлюсь, хто він такий. І потім виходжу, і видав. А перший ступка був у мене, два ступки були шикарних. Перше, коли було московський, коли ми робили пародію на Тараса Бульбу. Я там взяв у нього багато щось цікаве. А другий був такий, коли поздравляв з днем народження, з Новим роком. Оце, і я коли це зробив, всі стоять, я там тексти половину написав, придумав, і вони стоять так, і тиша така в студії. Він каже, так це ж дуже серйозно. Я говорю, так це ж класно, говорить, що Андріянка серйозна, каже, дурню. Я ж не можу казати, а що, а як я повинен з плюсиком говорити, та мене ж вб'ють потім, Богдан Сергійович перший мене вб'є. Я тому такий робив так в стилістиці його, навіть у мене коліє давив на горло, і я говорив, і я поняв, що проблеми були у ступці, у фільмі, тому що у нього коліє теж давив на горло, тому він так розговарював, розумієте таке. Там, звісно, було іспитання, і хлопець підійшов, Віктор Миколаївич, у мене волосся досі стоїть на руках, таке моторошно. Всі, знаєш, всі так балувалися, тут я виходжу, для начала, панове, хочу вам спросити. І пішов там, вони так, дуже серйозно пішлося, розумієш, така, знаєш, серйозно. Та у мене як поступав, ти знаєш, як поступав в інститут? А, ніхто не знає. Проскакую, коли я приїхав, коли я там перші екзамени були. А потім у мене був екзамен, мене попередили, що в мене не було прози. І я весь час тікав, кажу, а розкажіть прозу. Говорять, ні, давайте я вам байку розкажу. Дайте, у мене репертуар на російській мові, а я прийшов і на українській розмовляв, а все по-російськи розказував. І потім, а давайте тепер прозу. Ні, давайте я вам віршика прочитаю. І віршика. Говорю, а давайте прозу. Ні, давайте вам станцюю. А давайте прозу, було. А давайте я спою. А давайте прозу. А говорю, а прози у мене і немає. Та йомаю, та що ж ви такі? Ну давайте так, ви вивчите прозу, даємо вам тиждень, щоб ви вчили прозу, і на українській мові. Yes, of course, не без проблем, сказав я. От, нічого не вчив, понятно, там одне третє, поїхав відкріплятися з театру, потім поїхав, мати приїхала, одна третя, друге жили, значить, в гуртожитку. І потім треба ж, у мене ж завтра екзамен. І я казня Остапа на українській мові Гоголя. І поняв, і там дуже перевод класний, я поняв, я навіть не знав, і казав, що Гоголь писав на українській мові. Ну в ноль, такий перевод шикарний, і я поняв, що Гоголя треба на українській мові читати. Він там навіть заложив вже українську мову в мелодіки того всього, що він написав. Ну справа не в тому. І ось я за ніч вивчаю все це, і ранком приходжу, нас одразу перших поперли туди. Я вже на сцені ми стоїмо, говорить, добре, ну давайте, говорить, тепер проза. Говорю, ну давайте. І я, значить, згадую, що треба, тому що я ж тільки вивчив за ніч. Я стою, вони йшли з непокритими головами, волосся повідростало, одежа висіла лохміття. Я це все згадую, що казати. Та ж перед собою строчку бажу. Картинка. І картинку, яку хто вже їде, то-то. І я розказую, і роблю великі паузи. Такі роблю, тому що я згадую. І вийшло такий пафос. І вийшло, помімо того, що пафос вийшло, ще така річ, яка є в акторському майстерності. Знаєш, як людина шукає
як розказати вам цю історію, от як вам... От, намацує. Да, вони, і коли він подивився навколо, паузу роблю, тому що не пам'ятаю текст, а все незнайоме, рідного обличчя немає, і він, батько, де ти, батько, чуєш мене? Чую, роздорося зірби, і весь натовп народу зразу здригнувся. Вибачте, я забув. Ані так всі. Воде. Та що ж ви? Розслабся. Що ж ви, Андрієнко, що ви робите? Я заставив всю. А я говорю, коли ж мене забув? Знаєте, коли розкажуть, ну, остановіть вже, скільки ну, можна. Ну, да, так, я далі не пам'ятаю. І як магія, всі сидять, тиша така, а я сказав. А вони заслухали. Давайте, остановіть мене, я ж далі не знаю. Шу, понімаєш? Понімаю. Отак от я вийшла у мене. Так я поступав. Почалася війна, і ви перестали працювати в Росії. Да. Так? Наскільки легко? У мене легко? Було дві вистави шикарні. Пригоди, так, не пригоди. Да, похождення бравого солдата Швейцмана і поїзд «Одеса мама». Вже більш трьох... половиною років граємо, і люди приходять аншлаги весь час. Я була. Сміялася. Да, і ви знаєте, да, і що Швейцмен, що я... І оце мені дуже врятовує. Коли мене зовуть у Москву, я чесно кажу, я не можу поїхати. Це з політичних. Говорю, ні, у мене тур. У мене за півроку все розписано, так що, вибачайте, говорю. Тобто, у вас є, крім політичних да, причин, у мене, як, є ще повод і є, робоча. Сваліть. Ну, все одно, там же був і телевізійний... Ні, мені багато робота була. Дзвонили, багато пропонували. Вам це рішення далося легко? Воно як відрізало все? Чи були якісь качелі внутрішні? Ну, що мені робити тепер? Як мені з Росією поступати? Ну, я не знав, що робити, коли починалося це. Чи їхати туди, я знав, що я зможу там домовитись, щоб і якось жити треба. Ну, коли було 14 рік, коли... Ми ждали, що щось повинно бути, розумієте, пам'ятаєте? Що швидко було в 14-му році, то ми сиділи такі, і всі ж в Англію поїхали, всі, половина побігла, значить, на кордон, закупила навіть якісь там чоботи собі, щоб по горах лазити. Як тільки щось там поїхало, то бомбіти Київ, так, всі б уже всі б туди поїхали. А залишились тільки ми, а що, куди йти, куди йти, кому ти потрібен там за кордоном, знаєш? І ми сиділи такі, думаю, чорт не знаю, може взяти, що взяти, треба ж якось рятуватися. А потім махнув рукою, буду чекати. І роботу, думаю, знаєш. Актори повинні, знаєш, будемо за яйко, за млеко, будемо за сало працювати. Актори нужні, ось, знаєте, коли мені Вітренко задала питання, каже, говорить, що таких, як ви, треба відправляти в жовті води. Я їй відповів дуже просто, артисти нужні везде, я сказав. От, розумієте? Тобто, справа в тому, що я думав, що щось там наладиться. І так, повністю зайнявся собою. І так, як працювати не було де, я виходжу на вулицю і гуляв. Просто гуляв, дзвонив у Харків, підтримував своїх людей. Дзвонив татарам, дзвонив кримським, підтримував їх, там, дзвонив хлопцям там, туди-туди. У мене там, слава Богу, було багато безкоштовних хвилин, і я дзвонив, всіх підтримував. Якби. Треба було деяким людям допомог в житті, там людина, як піти так або так, я підказав, і зараз, слава Богу, людина знайшла свій путь. Тобто, фактично, оця антреприза, яка була, вона заповнювала? Да, вона, ні, тоді її ще не було. Ще її не ще не було. Півроку. Пройшло. Півроку пройшло, і я займався собою, ходив в спортзал, ходив. Після того я ходив десь по 6 годин, просто гуляв. Ну, нема чим займатися було, нема чим, нікому не потрібно. А потім так поїхав на кінофестиваль одеський, а він такий був скромний, знаєте, такий, ніхто не приїхав, і зірок з Росії, з наших теж половина не приїхала чогось, непонятно чого. І був тільки я, Ділієв, там хтось ще. І підійшли до мене мої хлопці знайомі, котрих я знаю, джентльмен-шоу, сказали, а не хочеш пропрацювати? Я говорю, та не проблема, та пофіг. Хто там, Руслана буде? А, тим більше, без проблем. І
якраз в 14-му році ми почали це робити. Тобто війна щось закрила, щось відкрила для вас? Так. Да. Щось, ну, треба вжити було по-іншому, треба жити по-другому. І до цього ж був уже Тев'я. Тев'я вже в 13-му році я вже знявся в перших картинах. І я в 14-му, 15-му, 16-му їздив доснімати там деяких картинах, до тих сценах, котрі повинні бути. От. Таких, ну, парочку серіалів, там, дякую, 95-й там десь покликав мене, попрацював, допоміг хлопцям, дякую, що покликали. Так, працював, ну, вистави для мене були основним, якось, це не заробітчанством, а основним, якби, притулком в творчості. Тому що на сцену я не виходив у виставах, мається, на виставах, там, да. Я не виходив з 99-го року. Це довгенько. Так. Да. Багато було там шоу Довгоносика виходили, ми працювали багато. Було Мамаду, ми привозили, але це те, я кажу. Період такий. Безробіття, ну, скажімо так, простою, він для актора, для режисера корисний чи не дуже? Що іноді ж треба це зупинитися і розмилити око, правда? Ну, я розумію, тобто... але навіть не в цьому справа, навіть не в грошах справа. А справа в тому, що ти кому-то потрібен, розумієте? Потрібна твоя майстерність, котре, да. Тому, коли в 15-му році, наприклад, покликали мене допомогти в Кожем'яку, спочатку я прийшов гегменом. Просо Віктор Миколаївич, підскажіть там по сценарію, не вистачає якийсь жартів. Гег – це жарт. Такий візуальний, це ви, я просто глядачам поясню. Візуальний жарт чи текстовий жарт. Я прийшов, як це саме. А потім вони кажуть, а давайте вам покажемо півгодини, що було такі аніматики, як він називається. Це все такі, такі квадратні, такі, так сказати, всі образи, котрі ходять там і так далі. І говорять, може щось підскажете. Я говорю, добре, я сиджу ззаді. Сидять 30 аніматорів, мультиплікаторів. Я дивлюсь, там прийшло там хвилину, говорю, слухайте, а коли я можу вже говорити, що все погано? Говорить, та можете вже, ну смотри, спочатку треба зробити, давайте оце зроб, потім оце, а отут не вистачає, давайте оте, то-то, і дивиться. І коли хлопчик так іде, і він повинен чу-чу, і я дивлюсь, і всі так включають ці мобілки. Говорю, що таке? І этот самый Білінський Дима говорить, это главный продюсер, говорить: "Стоп! Стоп! Все. Значить так, Віктор Миколаївич, завтра беремо камеру і будете всю кожну сцену будете розказувати і показувати. І показувати всіх персонажів. Вони стали на мобілки знімати, як все це роблю". Майстер-клас. Да, майстер-клас. І все. І тоді я став режисером анімаційних сцен. Справа в тому, моя завдання моє було дуже просте. Моя задача була це показувати, як персонаж в цій іншій ситуації, як він, так сказати, живе, і як він спілкується з своїм іншим персонажем. Тому я за одного, за третього, тобто, як казав Сережа Сівоха, все, що шевеліться в фільмі, це Віктор Андрієнко. От. Тому я все це робив. Точно так же я переробив, підсказав багато там по началу фільму, там десь всередині. От. Хочете берете, хочете не берете. Я дуже вдячний, що взяли. І мої ті вказівки, котрі я підказував, завдяки Дімі Білінському, я дуже йому вдячний продюсеру. Він настаював, щоб те, що предложив Андрієнко, поставте туди і так далі. А потім підійшли, сказали, ну раз ви, Віктор Миколаївич, все одно у нас працюєте, так може підете озвучити когось. Ну, то так, я пішов тоді озвучувати Едіка. Я знаю, що ви можете бути руками, ногами, сідницями. Да, я можу голосом бути. Голосом були. Да. Є якісь персонаж? У мене була історія, я всім розказую, що подзвонили мені, я ще в Москві працював. Сказав, Віктор Миколаївич, там проблема, там Армен Борисович там записав три серії, але щось там погано і не хотів переписувати, поїхав в Америку і не повернеться, вже там сидить. А нам треба врятувати картину, там серіал, так анімаційний. Допоможіть. Я говорю, ну давайте. Я прийшов і за Армен Борисовича покричав. Я говорю, а це нормально? Виходить, да, він там підійшов, сказав, синок, пусть мене хтось другий озвучить. Я вже устав, я тебе прошу. А в титрах Армен Борисович? Армен Борисович, да, три-чотири серії там Армен Борисович, чи 10. А потім стали писати, знаєте, це неправильно, стали писати Андрієнко, тому що я став вже виходити з образу.
Армен Бердич, я немножко стал добавлять свои. Андрієнка додавати. Да, свої нотки імпровізації. От, я почав робити, тому мені сказали, що треба, якщо приходити. І я тоді став вже писати Віктор Андрієнка, але я залишаю отой образ трошки Армен Борисович. Давайте про сучасне кіно трошки поговоримо. Є така тенденція, що кажуть, треба ходити на українське кіно обов'язково, бо воно з'являється раз, і по-друге, тому що воно українське. Мене бентежить цьому, що не тому, що воно добре, а тому, що воно українське. Мені здається, що це трошки знижує планку заздалегідь вже. Да? Тобто неважливо, яке. Ви ж, підождіть, Оля, ви ж ходите на американське кіно навіть тому, що воно американське. Ні, не ходжу тому, що американське. Я хожу на конкретних акторів, або іноді я хочу від певного режисера щось почути. Цей конкретний актор мог знятися і в поганому проєкті, але міг, так. І багато не будемо говорити і так далі. Тому я дивлюсь все. Я навіть смотрю всі українські, щоб, розумієте, не маєш права, знаєте, це я так, я не кажу про глядача, це глядач, щоб вибирати. Але ти не маєш права відкривати рота і щось розказувати, коли ти не побачив і сучасні американські фільми, сучасні українські, там, наприклад, коли я бачу українське кіно, а вони вкрали навіть музику з американського. Я так, яке ж нахабство. Ну, і таке чи я дивлюсь фільм і кажу, бомба, я буває знімаю земля капелюх. Да. Щодо українського мені кіно. Ну, наприклад, яка бомба? Ну, мені дуже сподобалося, всім не подобалося, а мені сподобалося «Ізі» з українським, україно-італіянське кіно. Як дуже так красиво все зроблено. Знаєте, і майбутнє буде за цими, чому буде? Копродакшн? Тому що, да, я почому. Тому що в них є досвід, і в нього внутрішня свобода у них є. А у нас ще трошки залишилося совдепії, у нас щось це, ми ще, вибачаюсь, бздім зробити шаг уперед. В шорах, і тому, бігаємо, коли в шорах. Ти впригиваєш всі в пазли, котрі вже йдуть, і треба, хоп, вкинули там, домовилися копродукцію, то вони тягнуть тебе. І вони витягнуть тебе і на Каннський фестиваль, і на ЕТА, і тоді, от, бачите, межа, наприклад, пішла як словацьке кіно, але ми там пристроїлися. Погано в цьому нічого нема. Це нормально. Точно так же ізі і так далі. Якщо ми не... Тому що чи починається такий ортодокс савдеповський, і вони не хочуть признати все це, чи навпаки... пруться до сучасності якоїсь, а не вистачає ні фінансових средств, не вистачає техніки, не вистачає акторської якоїсь майстерності, чогось не вистачає, розумієте? Тому треба зараз, мені здається, що копродукція допоможе, коли наші акторі з іншими акторами працюють, оператори оберуть наших, але режисери ті. Це нормально. Це, мені здається, що так весь світ працює. Мир вашому. Багато європейських фільмів знімається, європейських операторів, режисери працюють в Америці, які американці роботають там і так далі. Тобто, якщо вам запропонують копродакшн, наприклад, Володя Лірт, режисер фільму «От мир вашому дому», він вже народився в Рігі, з 15-16 років жив в Америці, працював в Америці, він в кіноіндустрії. Приїхав сюди, тут робити якісь кліпи бумбоксу, а потім ще повний метр зробив, потім ще зробив, от, і потім пішов, і от, бачите, зробив таку цікаву картину. Взяв Андрієнка тільки тому, що не знав, що він довгоносик. Понимаєте, коли йому сказали, ви взяли довгоносика, він говорить, кого, я не зрозумів, кого ви взяли. Що? Кого? І він говорить, вже стало цікаво, пішов подивитися хоч що це за проєкт. От, але я вже урядника відпрацював. Він взяв як доброго актора просто, як професіонала. Я відпрацював акторів. Що врятує українське кіно? Перше, що треба? Тут два відповіді можуть бути. Одна саркастична, одна реальна. Перша повинна бути те, що реальна, те, що треба робити цікаві історії. Цікаві історії. Тому що, як казав Спілберг, як кажуть всі режисери, каже, це історія, головне історія. Тобто має бути плювати, сценарій що перший. З'явився персонаж головний ні на першому, ні на десятих. В десятих видійно повинні б з'явитися персонаж. Да плювати, каже Спілберг. Якщо історія цікава, то може персонаж з'явитися через півгодини. Понімаєш, якщо це цікава історія, вас тримає там, розумієте? Тобто має чіпляти. Да.
От головне – це історія, це по-перше. По-друге, професійний підход повинен бути. Не от такий підход, а професійний підход, розумієте, повинен бути. Тобто людина повинна рости разом з фільмом. Наприклад, як Володя Лєрт, який казав, що я не знав, на яку гору я забираюсь. Я такий був уже упальцьований, я вже розумів, що робити. А коли почав, а там ступка стоїть, котрий спровокував робити той фільм творчістю своєю, своїм теві, котре він зробив в виставі, котре захватило... Ну, я знаю, що фільм і робився з розрахунку, да, що він зіграє. Не тільки він як режисер, на актора, а режисер думав, став робити той фільм, побачивши ступку. І ступка сказав, ти повинен це зробити. Це був каталізатор такий. Да. І я не знав, на яку гору збираюсь. Говорить, Вітя, ти знаєш, він каже, я прочитав всього Станіславського, я прочитав багато книжок про режисурі, я йому кажу, говорю, Володя, а якщо б цього не було, хто б тебе заставив прочитати все це? Він став так, от ти правий. Тобто є кому робити кіно в Україні? Так. Да. Багато є молодих талантів, шикарних талантів, котрі будуть робити, і я бачу це, молодий кінематограф, котрий повинен вийти і зробити все це. І йому треба допомагати. Чому? На Одеському фестивалі підтримують короткометражкою тільки молодих. Я навіть свій фільм зняв з фестиваля, котрий у мене в Ізраїлі отримав перше місце і прийшов до фіналу в Лос-Анджелесі. Я його зняв. Це який? Фільм. Ну, не важливо. Короткометражка одна, шикарна там, смішна. Ну, якщо там в цьому перше місце і на ізраїльському телевидінні купили той фільм, то, мабуть, вона цікава. Я погуглю, добре. Це інше. От, не це головне. От. Але я зняв тільки тому, щоб молоді могли роботи. Розумієте, могли старикам везде у нас почет, да? Молодим везде у нас дорога, старикам везде у нас почет. Почет хай буде. Вони відчувають, вони чують, вони нормальні все. Я знаю багато учнів Ільєнка, Міша, котрі чують, я знаю, їхні курсові роботи, курсова робота на фестивалях комедійного фільму. Вона каже, я зробила курсову, я не робила кіно, я просто так зробила курсову роботу. Но всі просять, дайте, у арабів показали, у Германії показали, у Німеччині показали. І всім цікаво, всі сміються. Розумієте, заради цього стоїть жити, заради цих молодих стоїть їм допомагати. Тому моя поміч, коли мені кажуть, я на шару у них знімаюсь. Все, що можу їм допомогти. Якщо це нормальна людина знає, може, що хоче від мене, вона цікавий сценарій, давайте я допоможу. Я виходжу і допомагаю. Але я не лізу, я не б'ю по руках, не роби так. Я навпаки, я говорю, так і так, і я роблю. А потім говорять, Віктор Миколаївич, а що ж мені не сказали? Я говорю, а як тобі, я буду підказувати, коли ти сам це не пройшов? Ти коли сам пройшов, лоба набив, ти знаєш, що це не можна. А я собі сказав, не ходи туди, лоба наб'єш, ти все одно ж попрешся. Що ж я можу зробити? Тому я не мішаю, але їм допомагаю. Кіно... А тепер саркастично. А, саркастично, давайте. Коли ви мене питаєте, яке майбутнє українського кіно, запитайте не мене, а 10 пічингістів. Тобто 10 людей комісії, котрі на пічинги дали державні гроші кінематографістів, щоб вони зробили дитяче кіно, анімацію зробили, документальне кіно, повний метр і так далі. От їх треба запитувати, їх, не мене, чому вони дали тому, чому дали тому. Коли в Польщі чи десь за кордоном оці люди дають гранти, то їх список у кінці фільму отак підіймається, йде, щоб всі бачили, хто дав гроші на той кіно. Якщо кіно погане, хай знають прізвище, хто це дав. Якщо кіно шикарне, хай знають тим паче, хто повірив того режисера і дав. Хто буде відповідати, якщо фільми якісь не знімуться, якісь фільми провалиться в прокаті, розумієте, і в прокаті ваще в житті. Хто буде відповідати за ті гроші, котрі ці люди дали цим, оце повірили у тих кінематографістів. Може, ті кінематографісти, котрих вони за бортом залишили, може, могли щось зробити, але вони не дали. По-друге, яке право має людина, пусть він буде режисером, там, директором кінотеатру, не знаю, ким завгодно, хай, їх вибирали, вони навіть професійний сценарист. Вони можуть сказати якісь свої суб'єктивно професійні творчі якісь
як сказати, підсказки чи навпаки своє особисте мнення, своє думки висловити. Вибачаюсь, свої особисті думки подати. Угу. Але відкривати рота і казати, чого так дорого, для цього є, по-перше, кошторис, який люди подають і говорять, наш фільм стоїть стільки, тому що там розписано все, гримери, все-все. Поки кошторис ти не подаш, ніхто тобі не подасть тебе на пічинг. Там все написано. Так для цього повинна бути комісія Держкіно, комісія держави, котра повинна дивитися, вкрали гроші, хочуть вкрасти, не хочуть вкрасти, попугає за 1500 гривень купить, або навпаки, нафіга він там нужен. Розумієте? Це повинна комісія дивитися. Це не просто саркастична відповідь, так, чому це відповідь ж, реалістична. Чому ж тоді ці люди мають право казати цьому дайте там півтора мільйона доларів, а цьому не давайте? Подождіть, вони що, фінансісти? Вони можуть сказати, це поганий сценарій. Хлопці, нема проблем, навпаки, дякую. Якщо ви ще скажете, чому, а коли ти запитуєш, угу. А ти береш так і дивишся, що, о, пишеш, чого, без коментарів. Ага, чого? Без коментарів, без коментарів, без коментарів. І ні одного прізвища, і всі без коментарів. Це як відмова в американській візі. Останнє запитання для вас. Телебачення, кіно, театр. Розставте по пріоритетах. Що? Телебачення, кіно і театр. Для одна вас. Одна ціла. Немає пріоритетів? Ні. Коли запрошують, я йду працювати, розумієте, прошуватися. Запрошують мене лекцію провести, я їду людям, розказую лекцію, дуже цікаво. Прийшов розказувати лекцію, а що про сказати? Давайте про сценарій. Ну, чого ви мене, куча сценарістів там професійних, голова не лізе в шляпу, там закінчували десь курси якісь там в Америці, чого ви мене питаєте? Ну, я приходжу, читаю, починаю з ними працювати, чи акторські починаю, вдруг підтягуються оператори, там режисери, грьовито чого прийшли, нам теж цікаво, ну давайте поговоримо. І вдруг я перескакую на операторську, перескакую на це, а як оце, як це. Вони задають питання, як прошу. Я йду, розказую лекцію, якщо йду кіно, якщо йду телебачення, якщо я без проблем. Але, повірте, багато від чого я відмовляюсь. Багато від антрепріз я відмовляюсь по якимось там причинам, наприклад, причинам там, що це, знаєте, піднявшись, коли на планочку потяг Одеса мама, я не хочу вже нижче пригати. Я хочу стояти тут хоча б, іти вище чи по-ровному. Ви не всеїдний, я зрозуміла. Ви просто дуже цікаво розповідаєте. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Саме головне, саме, коли тобі дають приза, коли тобі нагороджують чимось. Я говорю, це страшне прокляття, тому що тепер нельзя погано щось робити. Треба йти вверх, іти по прямій. Оце саме страшне. Ну, хай страшних речей буде поменше в вашому житті, а буде побільше приємних, і хай скляна стеля над вами не з'явиться ніколи. Ну, це теж нормально. Ну, хай коли не в тебе є ризик, що можете шундрухнутися, і все це стеля на тебе впаде і так далі. Головне не впиратися в неї потилицю. Дякую дуже, що ви були сьогодні з нами. Головне мати потилицю. Дякую за те, що ви робите. Це був Віктор Андрієнко. Дай Боже здоров'я всім. І вибачте, якщо я іноді погано говорю на українській мові. Нормально. Наші глядачі оцінили. Дякую вам за увагу. На все добре. Побачимось.